ось і закінчена наша прекрасна подорож у Кубанські світа. Вітаю вас, трійці. І у нас три запоруки, три наші зброї, три наші захисні обереги, які нас ведуть в прекрасне майбутнє. Це наша культура українська. Це наша мова. І Збройні Сили України. Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 І хай наші вояки швидко повернуться додому з перемогою. Наші янголи на крилях принесуть цю перемогу України на злом. Давайте запалимо наші серця, наші усмішки, наші очі. Давайте запалимо наші мобільники. Засяють мільярдами зорі. В небі відіб'ються. Як очі янголів. І вони не спошують на нашу землю злагоду, мир, гармонію і любов. Побудуємо країну мрій, красу, любов, надію. Хай не себе не ріква,
телефон Іванка. До зустрічі на наступних країнах. Дякую.